Парамедики у вакцинальному автобусі на театральному майдані Тернополя розпочали роботу о 10-й годині. Першим щепився тернополянин Максим. Чоловік каже, після введення препарату почувається добре. Дізнався від дружини, вакцинуюся від правця, бо взагалі вважаю, що потрібно вакцинуватися, а в нас трошки з цим проблеми. Дитині ми всі робили вакцини. У черзі на вакцинацію тернополянка Зоряна Сідляр. Жінка каже, двічі щеплена від коронавірусу. Сьогодні проходила повз і вирішила також щепитися від правця. Я вирішила тому, що я вакцинувалася проти правця вже декілька років тому назад, а зараз починаються такі весняно-польові роботи. Я працюю біля землі і хочу провакцинуватися. Дбаю про своє здоров'я. В автобусі працює мобільна бригада Центру первинної медико-санітарної допомоги. Щеплення робить сімейна лікарка Катерина Зозуля. Жінка розповідає, перед вакцинацією запитує про стан здоров'я, вимірює тиск та температуру тіла. За півгодини роботи автобуса вакцинуватись прийшли 5 людей. На даний момент провакциновані є двоє чоловік вакциною Pfizer, третя доза або перший бустер, як називають, і від дифтерії правцю. Теж 2 години провакцинувати. Автобус, в якому вакцинують, підходить і для перевезень. Він розрахований на 37 посадкових місць, розповідає водій Ростислав Помаранський. Каже, транспорт також оснащений ліфтом для підйому людей в інвалідних візках. Усього на Тернопільщині є 4 вакцинальні автобуси від Міністерства охорони здоров'я, розповіла завідувачка відділу центру контролю хвороб Марія Павельєва. За її словами, вакцинація дає можливість попередити спалах захворюваності. Минулому році вже в нас був зареєстрований випадок дифтерії серед внутрішньопереміщених осіб. Відповідно, це був зареєстрований випадок випадків. Правця останні роки не було, але враховуючи військовий стан, враховуючи різні такі події, відповідно, правець є небезпекою. Ми знаємо, що вже в сусідніх областях реєструються випадки. Починаючи з 16 років, кожних 10 років треба щеплюватися від дифтерії правця. Для того, щоб мати певний імунітет і для того, щоб не захворіти. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.